Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. У центральному районі Миколаєва в квартирі будинку по проспекту Центральному вчора ввечері знайшли тіло 31-річної місцевої мешканки. Поліцію викликала її мати. 31-річна загибла проживала у під'їзді за моєю спиною. Жінка не відповідала на телефонні дзвінки, тому сюди приїхала її мати, яка й знайшла тіло доньки у ванній кімнаті. Це слышал, конечно. Та чув, звичайно, чув. Та ні, ми вже прийшли, коли вже це саме. Її ж не сьогодні вбили, а вочевидь десь вночі. Загибла 31-річна місцева мешканка, знаходилась вдома. Вдома було, всі речі були перевернуті і зникли деякі її особисті речі. Тіло направлено на судову медичну експертизу. Попередньо відомо, що є ознаки насильницької смерті, є проникаюче поранення грудної клітини. З місця події вилучені відбитки пальців і інші докази, і наразі вживаються заходи для встановлення особи, причетної до скоєння вбивства. Поліція порушила кримінальне провадження за 6 пунктом 2 частини статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство, скоєне з корисливих мотивів. Вбивці загрожує покарання строком від 10 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в день у Миколаєві правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві жінки. У скоєнні цього злочину поліція підозрює її 32-річного співмешканця. Виявилось, що цей чоловік – військовослужбовець 79-ї десантно-штурмової бригади. Кілька місяців тому він самовільно залишив територію військової частини. Затримати підозрюваного допомогли його колишні знайомі по службі, які випадково зустріли чоловіка на проспекті Героїв України. Зараз його допитують у Центральному районному відділі поліції. Сьогодні на 3-му пленарному засіданні позачергової 41-ї сесії міської ради знов обговорили проблему безпритульних собак Миколаєва. Свою позицію висловили захисники собак та представники громадських організацій міста. Оскільки поки ці собаки знаходяться на вулиці, міська рада є їхнім власником і відповідає за них, то відповідно до закону про запобігання жорстокому ставленню до тварин, саме міська рада, саме ви відповідаєте по всіх матеріальних і моральних збитках, які були понесені людьми. На липень 2018 року більше 400 людей постраждали від нападів собак, диких собак. Не домашніх, а саме тих, які знаходяться у цьому непонятному статусі безпритульності. І за них відповідає міська рада. З урахуванням швидкості розгляду судових процесів, десь в 2020 році, влітку, будуть винесені остаточні рішення про стягнення величезних коштів з міської ради, з міста Миколаєва, з громади міста Миколаєва, на рахунок цих людей, які звернуться до мене або до моїх колег-адвокатів щодо захисту своїх конституційних прав і відшкодування матеріальних і моральних збитків. Чому вони можуть це зробити? Тому що до сих пір немає жодного правового регулювання цього питання. Ви півроку, 7 місяців нічого не зробили. Чи знайшли вихід, що робити з безпритульними тваринами, дивіться о 19 в наступному випуску ТНМ. Сьогодні у Заводському районі Миколаєва заборонили продовження будівництва споруди. За документами забудовника планували реконструкцію дитячого садочка в оздоровчий комплекс сімейного типу. А почали підготовчі роботи до будівництва багатоквартирного будинку. Детальніше про це – Валентина Гурова. Ми вам бумагу хочемо передати, приказ ГАСКа. А? Бумагу. Откройте. Держите. Спасибо. Наказ про заборону подальших робіт представники управління Державного архітектурно-будівельного контролю передали охоронцю через паркан. Відсьогодні продовження робіт тут офіційно унеможливили. Було прийнято рішення, надана інформація керівнику управління, що на підставі, так як замовник і особа, яка розробляла проєктну документацію, порушила відповідні вимоги закону, що земля не використовується не по прямому цільовому призначенню, є виступ, відступили від норм поняття, що таке реконструкція, і із тої інформації, яку ми отримали від організації установ, які здійснюють поставки і дають технічні умови по проєкту, а вони поступили тільки в цьому році, нами було прийнято рішення про скасування декларації про початок виконання будівельних робіт і видачі відповідного наказу.
Наказ про проведення позапланової перевірки був виданий на основі звернень громадян. Забудовника підозрювали у порушенні містобудівного законодавства. Ми встановили, що проводиться не реконструкція об'єкту, а проводиться, можна сказати, по першому вигляді, нове будівництво. Здійснюється буріння під закладку свай, бетонні роботи, котлован під многоквартирний житловий якийсь будинок. Тобто реконструкція тут вже не має підстав розглядати, що це об'єкт, здійснюється реконструкція. Першу перевірку було здійснено взимку поточного року, але тоді активних робіт ще не проводилось. Провели перевірку цієї забудови. З'ясувалося, що декларація, яка була тут видана, вона була видана з порушеннями. Ми зараз приїхали на цей об'єкт, щоб вручити наказ управління Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаївської міської ради про скасування декларації на забудову. Тобто з цього моменту будемо вважати, що все. Роботи повинні припинитися. Забудова вважається незаконною. Вже відправили до реєстру в Києві, що вона скасована. Всі подальші дії вже потрапляють під дії кримінального законодавства. Директорка фірми-замовника ТОВ «Екожитло» Лідія Шуст, коментуючи ситуацію, сказала, її про сьогоднішній візит не попередили. Це дабку так захотілося. Скасувати свій документ, який вони дали на законній підставі. Суд, яке буде прийнято рішення, таке й буде виконуватися. Як це, якщо суд прийме рішення зупинити, то хто ж буде порушувати закон? Зараз питання будівництва вирішується судом. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві встановлять 6 нових світлофорних комплексів. В списку аварійно-небезпечні перехрестя. Серед них проспект Миру, Перша лінія та Велика Морська, Московська. На позачерговій сесії Миколаївської міської ради депутатський корпус підтримав проєкт рішення стосовно перерозподілу бюджетних коштів для установки світлофорних комплексів. За 34, проти 1, утримались 0, не голосував 1, всього 36, рішення прийнято. Дякую, колеги. Це дозволить нам нарешті розпочати будівництво світлофорного об'єкта на проспекті Мира та вулиці Перша лінія, де в нас дуже часто відбуваються ДТП з дуже страшними наслідками. Докладніше про ці та інші події сьогодні о 19:00 на телеканалі «Миколаїв». Я з вами прощаюся. На все добре.